Вітаю вас, добрі люди! Увага! Цей розбір несе суто інформативний характер і в жодному разі не є рекомендацією до дії. Ми спираємося на науку та досвід, але кожен виноградник унікальний, тому остаточне рішення завжди залишається за господарем. Сьогодні ми з вами спробуємо відповісти на одне, здавалося б, просте питання – що є справжнім, істинним фундаментом величного виноградника? І відповідь, знаєте, може вас здивувати. Це не каміння, не експозиція схилу і навіть не сама лоза. Це невидимий, але неймовірно живий світ прямо у нас під ногами – світ органічного вуглецю. Отже, щоб зрозуміти, чому цей невидимий світ настільки важливий, давайте для початку поглянемо на саму суть виноградної лози. З чого ж вона складається? І як вона, власне, будує себе з року в рік? Ця схема чудово ілюструє, що лоза, звісно ж, поглинає вуглекисний газ із повітря. Але це, друзі, лише половина історії. Багато хто досі помилково оцінює родючість ґрунту лише за рівнем стабільного гумусу. Проте справжній, живий індикатор здоров'я – це активний органічний вуглець. Саме від нього залежить довгострокова життєздатність лози, і її імунітет, і, що ключове, здатність засвоювати мінерали з ґрунту. А ось і ключова цифра на сьогодні – 50%. Просто вдумайтеся на секунду. Половина сухої маси всього виноградного куща – це чистий вуглець. Деревина, листя, ягоди – абсолютно все це побудовано з вуглецю. Це не просто один з елементів, це головний будівельний матеріал. І усвідомлення цього факту насправді повністю змінює підхід до виноградарства. Так, тепер, коли ми знаємо, що таке вуглець для лози, давайте спустимося під землю. Подивимося, як він працює. Тому що ґрунт – це не якась інертна маса. Це надскладний живий двигун, що працює на вуглецевому паливі. Ось він, цей двигун, який вчені називають вуглецевим маховиком. Давайте подивимося, як він обертається. Все починається з лози, яка віддає цукри. Вона виробляє їх через фотосинтез, але не залишає всі собі. Ні, близько третини вона направляє через коріння прямо в ґрунт. Це схоже на розумну інвестицію. Навіщо? Щоб нагодувати ґрунтову біоту, мікоризні гриби, бактерії. Вони, в свою чергу, споживають ці цукри, дихають і виділяють СО2. Цей газ, з'єднуючись із ґрунтовою вологою, утворює слабку вугільну кислоту, яка розчиняє мінерали. І ось тут відбувається справжня магія. В обмін на вуглецеву їжу мікроорганізми постачають корінню лози розчинений фосфор, цинк, калій, воду – все те, що сама лоза дістати не може. Це ідеальний взаємовигідний симбіоз. Але вуглець не просто годує мікробів. Він змінює саму фізичну структуру ґрунту, його архітектуру. Разом із гломаліном – це такий білок, такий собі біологічний суперклей, який виділяють гриби. Вуглець буквально склеює дрібні частинки ґрунту. В результаті щільний збитий ґрунт перетворюється на щось схоже на губку, пухку, пористу структуру, яка чудово дихає, вбирає воду і, що важливо, протистоїть ерозії. А тепер просто вдумайтеся в цю цифру. 200 тонн води на 1 гектар. Це не друкарська помилка. Збільшення органічного вуглецю в ґрунті всього на 1% дозволяє йому утримувати додаткові 200 тонн вологи. Для виноградників у посушливих регіонах це не просто якась перевага, це справжній буфер, який може врятувати врожай без жодної краплі зрошення. Ось що таке справжня природна стійкість до посухи. На жаль, протягом останнього століття ми не стільки будували, скільки руйнували цей вуглецевий фундамент. Тож давайте розберемося, які саме практики призвели до масової втрати ґрунтового вуглецю і, на жаль, продовжують його знищувати і сьогодні. Цей графік – це, по суті, вся історія нашого сучасного сільського господарства в одній картинці. Фаза 1 – це природний баланс. Тисячоліттями ґрунти спокійно накопичували вуглець під природною рослинністю. Фаза 2 – епоха інтенсивної оранки. З появою потужних тракторів ми почали глибоко переорювати землю, що призвело до різкого, я б сказав, катастрофічного падіння рівня вуглечу. Ґрунти почали деградувати, і вся система потрапила в залежність від мінеральних добрив. І ось зараз ми перебуваємо у фазі 3 – у пошуку нових регенеративних підходів, які дозволять нам повернути втрачене. Отже, ворог номер 1 – глибока оранка. Вона насичує ґрунт киснем, що дуже схоже на роздмухування вогню в печі. Вуглець миттєво окислюється і просто випаровується в атмосферу у вигляді СО2. Так, це дає короткочасний сплеск доступного азоту і, відповідно, росту лози, оскільки мікроби починають буквально поїдати старий гумус. Але в довгостроковій перспективі це прямий шлях до повної деградації ґрунту. Руйнівник номер 2 – це так званий чорний пар.
тобто утримання міжрядь абсолютно чистими від будь-якої рослинності. Як показує цей графік, довгострокові дослідження доводять, такий підхід невідворотно та безперервно знижує вміст вуглецю в ґрунті. І логіка тут насправді залізна. Немає живого коріння, немає кореневих виділень тих самих цукрів. Немає їжі, мікроорганізми голодують і починають виснажувати останні залишки ґрунтової органіки. А голий ґрунт стає абсолютно беззахисним перед вітром та водою. І третій, менш очевидний, але дуже підступний руйнівник – це надлишок синтетичного азоту. Подивіться на ці ваги. Внесення великих доз мінерального азоту різко зсуває природній баланс. Щоб перетравити весь цей азот і побудувати свої клітини, бактеріям терміново потрібен вуглець. І якщо в міжряддях гола земля і свіжої органіки немає, біота починає робити жахливу річ. Вона агресивно руйнує стабільний гумус, вивільнюючи вуглець з недоторканних запасів. Ми буквально спалюємо столітні запаси родючості заради миттєвого ефекту. Ну що ж, досить про проблеми. Хороша новина полягає в тому, що цей руйнівний процес можна не просто зупинити, а й повернути назад. Тож перейдемо до рішень, до практик, які знову наповнять наші ґрунти життям і таким дорогоцінним вуглецем. І ось воно, рішення номер 1 – покривні культури або залуження міжрядь. Це справжній герой у боротьбі за вуглець. Давайте розглянемо його суперсили. Перша – це генератор вуглецю. Живі корені цілий рік працюють як потужний насос, що закачує рідкий вуглець прямо в ґрунт. Друга – броня від ерозії. Щільний рослинний килим надійно захищає найцінніший верхній шар ґрунту. І третя – імунна підтримка. Різноманітність культур створює здорову мікрофлору, яка витісняє патогени і допомагає лозі захищатися від хвороб. Рішення номер 2 стосується обрізаної лози. І тут є два шляхи. Шлях А – це вивезення або спалювання. По суті, це пряма крадіжка вуглецю у власного виноградника. Ми забираємо те, що лоза будувала цілий рік, і перетворюємо це на попіл і СО2. А є шлях Б – регенеративний – це подрібнення і залишення лози в міжряддях. Такий підхід створює захисну мульчу, яка зберігає вологу, блокує перегрів ґрунту і, найголовніше, повільно розкладаючись, повертає вуглець назад у систему. Впровадження цих практик – це дещо більше, ніж просто зміна звичок. Це вимагає розуміння біології. Тому давайте зануримося в науку, яка лежить в основі успішного регенеративного виноградарства. Ключове поняття тут – це так звана дієта ґрунту або співвідношення вуглецю до азоту – С до Н. Це фундаментальне біологічне правило. Подібно до того, як нам з вами потрібен баланс білків і вуглеводів, мікроорганізми будують свої тіла в дуже суворих пропорціях. Бактерії, наприклад, потребують приблизно 5 частин вуглецю на 1 частину азоту. Гриби – трохи більше – 12 до 1. А ідеальна ж дієта для ґрунту виноградника – це баланс близько 30 до 1. І ось як це працює на практиці. Подивіться на цей спектр. З одного боку у нас стара здерев'яніла лоза. Вона має дуже високе співвідношення СН – понад 65 до 1. Це означає, що в ній дуже багато вуглецю, але критично мало азоту. Коли мікроби починають її розкладати, їм не вистачає азоту, і вони починають витягувати його з ґрунту, фактично обкрадаючи виноградну лозу. Щоб цього уникнути, з іншого боку ми висіваємо бобові культури – вику, люцерну, конюшину. Вони мають низький СН і унікальну здатність фіксувати азот прямо з атмосфери. Поєднуючи ці два підходи, ми ідеально балансуємо дієту нашого ґрунту. А тепер надзвичайно важливий момент – це перехідний період. Цей графік потрібно зрозуміти кожному, хто вирішив відмовитися від оранки. Коли ви припиняєте орати і починаєте використовувати покривні культури, популяція ґрунтових мікроорганізмів вибухово зростає. Це ось ця коричнева крива. І ця гігантська армія біоти в перші 1-3 роки споживає майже весь доступний азот у ґрунті. Синя крива – для побудови своїх тіл. Настає так звана точка дефіциту азоту. Лоза може показати ознаки азотного голодування, врожайність може впасти. Щоб цього уникнути, в цей перехідний період абсолютно необхідно тимчасово збільшити дозу азотного живлення, поки нова екосистема не стабілізується і не почне сама себе забезпечувати. Отже, ми бачимо, що перед кожним виноградарем насправді стоїть чіткий вибір. Це два абсолютно різні шляхи, дві різні філософії управління виноградником. Давайте підсумуємо. Ця таблиця наочно демонструє весь контраст.
Традиційний підхід, що включає глибоку оранку, чорний пар, спалювання лози та залежність від синтетичного азоту, веде до деградації, ерозії та втрати вологи. Натомість регенеративний підхід з покривними культурами, мульчуванням та біологічною фіксацією азоту веде до зростання вуглецю та зміцнення імунітету лози. Мені вдається, результати говорять самі за себе. Отже, повертаючись до нашого початкового питання, що ж є справжнім фундаментом виноградника? Відповідь – живий, багатий на вуглець ґрунт. І цей фундамент тримається на 4 простих, але потужних колонах. Мінімальне втручання в ґрунт, постійно живе коріння, повернення всієї органіки та збалансована дієта з її ґрунту. Управління органічним вуглецем – це не просто про екологію, це не якась мода. Це найшвидший та найнадійніший шлях до розкриття повного потенціалу вашого теруару. Лайк і підписка на канал дуже вітається. Тисну долоню.